Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з нового аукціону. Тут я придбав пару пам'ятних монет і декілька обігових монет різних країн, яких в мене ще не було. Запакували надійно. Так, і тут все замотано скотчем. Зараз розпакую і потім подивимось поближче, що у нас тут. Ось перша монетка, яку я хотів придбати. Це монета присвячена до 50-річчя ООН, випущена Норвегією. Це у нас 5 крон 1995 року. Друга пам'ятна монета, теж присвячена до 50-річчя ООН. Це у нас 1 китайський юань. На аверсі пейзаж з китайською стіною. Красива монетка. Так, далі у нас монета Єгипта з зображенням Клеопатри на реверсі. Це у нас 50 піастрів, написи на монеті арабською та англійською мовами. Наступна монета індійська, 2009 рік. 2 рупії. Тут ще є жестове зображення номіналу. Це у нас хорватська монета з зображенням рослини табаку на реверсі. 10 ліпа. Ще одна монета Індії. 1 рупія, теж з жестовим зображенням, теж 2009 рік. Ось такі дві монетки з однієї серії. І вже третя індійська монета, теж 1 рупія, 2011 рік. Далі у нас індонезійська монета, 100 рупій, 2016 рік. Далі монета Багамських островів. Красивий у них герб з рибкою, фламінго, сонечко, пальми, хвилі. А на аверсі морські зірочки. Це у нас 1 цент. Наступна монета 1 песо, 2006 рік. Це у нас Республіка Чилі. Це у нас стара монета, 1941 рік, Норвегія, 10 ере. Поганенький стан у монетки. Наступна монета з профілем Єлизавети II, 1 цент, Канада, 1980 рік. Наступна монета з зображенням рису. Це у нас Південна Корея. 50 вон, 2002 рік. Далі у нас монета Мальти. 1991 рік. 1 цент. Ще одна цікава монетка з бджілкою чи осою. 10 ере, Норвегія. 1973 рік.
Друга хорватська монетка – 20 ліпа з зображенням маслини на реверсі, 2009 рік. Ще одна монета з зображенням Єлизавети II – це Гонконг 10 центів, 1989 рік. Наступні 10 центів з квіткою – це монета Тринідад і Тобаго, 1990 рік. Ще одна острівна країна з цікавим гербом. Далі у нас монета з арфою, 1980 рік. Це Ірландія, 1 пенні. Третя монета з портретом Єлизавети II – це 1 цент, Східно-Карибські держави. Наступна монета – 1 дірхам, 1974 року. Це африканська держава Марокко. Далі монетка Об'єднаних Арабських Еміратів – 50 філсів. На реверсі зображено нафтові вежі. Цікава форма монетки – такий закруглений семикутник. Ще одна монета з рослинним зображенням. Тут у нас зображена монстера. 5 центів Сінгапур. Наступна монета – 1 єна. Це у нас японська монета. Далі 10 центів з квіткою кали, Південно-Африканська Республіка, 1992 рік. І остання монета – 1 дінар, 1987 рік, Алжир. До речі, теж пам'ятна монета 25 років незалежності. Ось ці дві монети були основним лотом цієї покупки. Вони обидві присвячені до 50-річчя ООН. Це була подія, під яку було випущено пам'ятні монети багатьма країнами, в тому числі і Україною. Ось такі три пам'ятні монети, присвячені цій події, вже є в моїй колекції. Всі вони мають однакову ідентику, присвячену до 50-річчя ООН. Цікава серія монет, хотілося б побільше їх зібрати, але деякі країни випускають тільки срібні монети до цієї події. І вони доволі дорогі. А монети інших країн дуже рідкісні, бо малий тираж. Напишіть в коментарях, чи є у вас монети якихось країн, присвячені до 50-річчя ООН. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.